Вітання усім телеглядачам! В ефірі святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою broda-online@ukrnet. Для вас звучить пісня для настрою. Нікого не забудуть, важкі, але мирні будуть, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Нікого не забудуть, важкі, але мирні будуть, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Скільки не питаю мене про те, як тоді нам жилось, 20 гривень на двох сіл, центри разом і понеслось. Та ми люди такі, щоб не було все не так, як нам хотілось, як нам хотілось. Здавалося, що прийду, тримайся, передай діду, в нашій хаті буде літо, і будеш ще чому радіти. Зібратися, посидіти, побачити, зговорити, набрати всім, що номер має, згадати тих, кого немає. Нікого не забуду, важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Ніколи не забуду, важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Часи золоті, проблеми були не ті. Небо пущу спогади ці літаками із папірці. Нікого не забуду, важкі, але мирні будні, як літо чекали в грудні, вони будували на майбутнє. Ніколи не забуду, важкі, але мирні будні, то чекали в грудні, то не будували на майбутнє. Ніколи не зап, ніколи не зап, ніколи не зап, ніколи не забудем, ніколи не зап, ніколи не зап, ніколи не зап, ніколи не забудем. 3 жовтня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Олег. Ми щиро приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам завжди залишатись такими харизматичними, добрими, ввічливими, якими ви є. Нехай завжди над твоєю головою буде ясне небо, яскраве сонце, а в серці нехай завжди селиться радість та любов. Бажаємо, щоб твій життєвий шлях був завжди легким. Бажаємо, щоб ти безтурботно йшов по ньому та зустрічав навколо тільки добро. Бажаємо тобі, Олеже, завжди досягати успіху, не втрачати себе, завжди бути мудрими, справедливими, привабливим, дипломатичним, усміхненим та нести тільки добро. Від щирого серця бажаємо тобі, Олеже, завжди вірних друзів, вічної любові, в домі спокою та гармонії. Нехай достаток, успіх та міцне здоров'я завжди будуть вірними супутниками у твоєму житті. Хай світ підкорюється твоїй волі, а доля відповідає твоїм очікуванням. Бажаємо мріяти, бажаємо будувати нові плани, нові цілі. Нехай все задумане обов'язково втілюється. Нехай удача завжди буде у твоїй кишені, а чуття ніколи не підводить. Бажаємо міцної чоловічої руки. Бажаємо, щоб ви завжди були відповідальними. Нехай буде стабільний достаток у вашому житті, взаєморозуміння в сім'ї та успіх в роботі. Нехай фортуна завжди крокує за спиною та допомагає зробити вірний вибір у вашому житті. І святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodaonline@ukrnet. До зустрічі у наступних випусках!